470 садочків, 622 школи, 28 професійно-технічних закладів та вишів. Освітню мережу Закарпаття обстежать на готовність до навчального року протягом серпня. У всіх громадах створено комісії за участі представників місцевої влади, ДСНС та Держпродспоживслужби. Наразі 106 закладів вже перевірили. В 20 закладах виявлені незначні порушення. Це по всій Закарпатській області. Які це порушення? Наприклад, в Рахівському районі в двох закладах не поремонтовані котли, десь зруйноване покриття доріжок. В Ужгуському районі не в усіх закладах проведено очистку та дезінфекцію джерел водопостачання, не проведені лабораторні дослідження питної води. Фахівці при перевірці навчальних закладів звертали увагу на їх відповідність вимогам чинного законодавства. На договори проведення дератизації, дезінфекції і дезінсекції, на договори з вивізу очисних і рідких відходів нечистот, далі на особові медичні книжки, які проходять на сьогоднішній день ще працівники. Ну, що хочу додати, що наразі продовжується ця робота, тому що основні комісійні обстеження заплановані з 21 числа. Станом на сьогодні повністю готові до роботи і підписані акти готовності в 24 закладах дошкільних навчальних закладів, 17 шкіл і одне ПТУ. Окремо зупинилися на організації харчування освітніх закладів. Мова про затвердження 4-тижневого меню. Наразі зі 185 перспективних меню погоджено 183. Двом відмовлено, а у Великоберезнянській територіальній громаді немає взагалі харчування. Тут аргументують, каже Сніжана Лока, з браком коштів. Також перевіряли і умови для здобувачів освіти. Особлива увага приділяється питанням створення безпечних умов життєдіяльності здобувачів освіти, в тому числі забезпечення питною водою гарантованої якості, належного водовідведення, організація харчування, обслуговування навчальних кабінетів, облаштування навчальних кабінетів, освітлення. Виявлені такі недоліки, що засновниками закладів не забезпечена організація лабораторного контролю у повному обсязі відповідно до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. На харчоблоках більшості закладів загальної середньої освіти спостерігається нестача технологічного обладнання, це мийні ванни, необлаштовані витяжні зонти над тепловим обладнанням, відсутні засоби контролю. Пропозиції щодо усунення порушень фахівці вказали. Термін дали до 1 вересня. Інакше акт перевірки і допуску до навчального процесу заклад не отримає.